2014 роком. А я хочу побажати, щоб ви подолали всі страхи, нічого не боялися, і щоб цей рік став для нас роком гідності. Дуже дякую, з Новим роком, і чекаємо вас з гарним голосом. Будемо сподіватися в Львові і з новими якимись музичними інструментами в Києві. Дякую. Робиш кроки вже безпечно, робиш край, зносить башку. Сьогодні для вас грав гурт «Станок на Майдані Конго». Пишаючись тим, що нам сьогодні довірили знову грати на цій сцені, бо грати в центрі країни – це велика відповідальність. А давайте, будь ласка, нам світло на Майдан. Дайте, будь ласка, більше. Давайте подивимось один на одного. Так. Почекайте, і тепер зробимо вигляд, зробимо вигляд, що ми на стадіоні. І що Україна виграла у Франції 10-0. Руки! Наш куплет, ваш приспів, співа Україна! Співайте ви! Жовті прапори сьогодні в моді, наші кольори. Вже позаду час, час не бач, після цього разом кожен співай. Співа Україна! Співа Україна! Співає Майдан! Співа Україна! Слышишь?
разом. Вперше в 2014 році на цьому Майдані Незалежності зіграв наш з вами спільний гурт «Танок на Майдані». Дякуємо всім за гостя!